На 6-му кілометрі у Відіопольської дороги облаштують комплекс утилізації та знезараження ветеринарних відходів. До розробки проекту залучили зоозахисні організації, а будівництво реалізовуватимуть у 3 етапи. Проведена нарада з представниками громадських організацій, статутною метою яких є захист тварин від жорстокого поводження. За результатами досягнута домовленість про реалізацію проекту будівництва, що можливо здійснити в 3 черги. Перша черга – це будівництво колумбарних кумірок та розміщення термічної установки для утилізації трупів тварин, яка придбана вже комунальним підприємством та знаходиться на відповідальному зберіганні у виробника. Друга черга – розміщення вольєрів для тварин та облаштування вигульної ділянки за рахунок грантових коштів зоозахисних організацій. Третя черга – будівництво готелю від лікарні для тварин за рахунок коштів інвестора. У департаменті заявили, що затвердження розробки такого підприємства заплановано на початок наступного року. Будівництво комплексу коштуватиме бюджету щонайменше 12 мільйонів гривень.